В Україні активно впроваджують інклюзивну освіту. З початку цього навчального року 89 буковинських шкіл стали доступними для дітей з особливими потребами. Які освітні умови створили для учнів з інвалідністю? Далі в сюжеті. Систему послуг для дітей з інвалідністю створили ще за радянських часів, загалом на базі інтернатних закладів. З 2017-го хлопчики та дівчатка з особливими потребами навчаються у звичайних школах. У нас 185 тисяч 315 дітей всього від народження до 18 років. З них 22%, тобто більше 41 тисячі, 41 218 – це діти, які мають порушення психофізіологічного розвитку. З 2011 року інклюзивною освітою було охоплено лише 35 дітей з особливими потребами. Цьогоріч – 246. Недолік інтегрованих класів, за словами експертів, недостатня кваліфікація педагогів, які працюють з дітьми, котрі мають вади зі здоров'ям. Тому держава ввела додаткову посаду асистента вчителя. Сьогодні це 190 класів, в яких навчаються ці діти. Але ще є в нас проблема з введенням в штат асистентів вчителя. 190 класів, але тільки 146 асистентів вчителя. Проблеми ці пов'язані, звичайно, з фінансовим ресурсом. Понад 4 мільйони гривень з держбюджету отримала Чернівецька область для навчання дітей з особливими освітніми потребами. 20% з цієї суми піде на закупівлю необхідного обладнання, а решта – на оплату послуг фахівців, які займатимуться з такими учнями. В інклюзії працюють 5 дошкільних спецзакладів та навчально-реабілітаційний центр номер 1. Ми маємо в своєму складі дітей постійного контингенту. Це 140 дітей, які мають складні порушення розвитку, яким дуже складно, скажімо, адаптуватися до загальноосвітнього закладу, а також до 100 дітей на рік ми приймаємо дітей змінного контингенту. У цьому закладі, за словами експертів, з дітьми, які мають вади зі здоров'ям, працюють психологи та лікарі-реабілітологи. Окрім цього, спеціалісти центру додатково консультують вчителів, які працюють в інклюзії. Багато випадків, коли дитина потрапляє до нас в дошкільному віці, ми супроводжуємо її до інклюзії, дитина далі вступає в загальноосвітній навчальний заклад, і ми протягом усього навчання надаємо їй послуги. Діти з інвалідністю, сироти, котрі цьогоріч закінчили школу, вступили до чернівецьких вишів. 29 стали студентами університету, а ще 44 – училищ. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.